В очікуванні майстер-класу діти проводять час в ігровій кімнаті. Там спілкуються і дивляться мультфільми. Семирічна Аліса Свининко розповідає, до повномасштабної війни жила на Донеччині. Моє місце було чутно, що ракети пролітали, було чутно, що там бомбили. І я переїхала в цей чудовий город Тернопіль. Мені тут дуже подобається, тут красиво, тут не чутно вибухів, тут не чутно ракет. Майстер-клас з приготування піци для дітей проводить Олексій Данилець. Сьогодні ми будемо робити піцу, стандартну маргариту. Але з простої маргарити ви можете собі зробити піцу з салямі, капрічозу, там, фортуну, кому яка подобається. Розкачує тісто для піци 10-річний Назар Власенко з міста Броварищина, Київщині. Каже, піцу робить не вперше. Я робив зі своєю мамою і зі своєю подружкою. Ми були в Києві 2017 року. Я вирішив зробити собі салями. Спочатку кетчуп, потім ковбаса, потім сир і потім гриби. А це Юля Кристінова з Бучі. Дівчинка розповідає, вирішила приготувати свою улюблену піцу. Я зробила піцу з бабусею, але сама ніколи. Єдине від піци, які я пам'ятаю по назві, це сирна. І моя улюблена – це піца. Я сьогодні також буду робити сирну. На майстер-клас Юля прийшла разом із мамою Оленою. Жінка каже, такі заходи допомагають дітям забути про війну. Коли вони тут, вони повністю відключаються, поринають у мирне життя, забувають, що взагалі щось трапилося. Ну, я навіть на неї дивлюсь, вона тут випромінює абсолютне щастя. Такий захід для дітей-переселенців у Тернополі проводять вперше, каже співорганізаторка Віра Стадник. За її словами, сьогодні тут діти з Київщини, Харківщини, Донецька та Маріуполя. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.